У справі щодо поновлення на посаді секретаря Полтавської міськради Андрія Карпова ухвалили рішення. Яке саме? Відмови до задоволення адміністративного позову Карпова Андрія Анатолійовича до Полтавської міської ради. У Полтаві стартував продаж новорічних дерев. У скількох місцях дозволили торгівлю. Стрижена у нас сосна, звичайна, лірувачна. Люди за нею ухажують, обстригають на протяжении 8 років. У полтавській книгарні за вільний донат можна придбати вживані книги. На що збирають волонтери? Ми на місці перепродуємо їх, тобто якщо можна за книжку виручити більше, поштучно ми це робимо. У Полтаві сьогодні вранці був ускладнений рух громадського транспорту, зокрема на вулиці Небесної Сотні. Це було пов'язано із погодними умовами, а саме ожеледицею, розповів Суспільному начальник підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев. Однак, за його словами, на маршрути виїхали 47 тролейбусів та 14 автобусів. Це стільки ж комунального транспорту, скільки курсує щодня. Тролейбусів нема в сторону Південного. І маршрутки всі забіті і їхали. Ну, тяжко сьогодні добиратися, не знаю причини, але тяжко. Я не поспішаю, але додому мені дуже хочеться. В районі Шевченка, там де Каланча посипають, ну посипають, то так ні, не бачу. Ота нормально, ви бачите, тротуари собі. І по графіку був автобус. Червоний шлях. Пішком йшла з Первомайської, транспорт тролейбус встановився. Запустили тролейбус, а то утром на роботу, а тролейбус стояв. Пішком йшла, помітила, що ніхто нічого не сипе абсолютно. І тільки капулечка там десь щось бризнула, уже льот кругом, ніде нікого нема, ніхто не сипе, ніде нічого. Зато куча лежать. За словами Євгенія Зайцева, після того, як комунальники посипали дороги піщано-сольовою сумішю, близько 10-ї години рух на дорогах міста відновився. У Полтавському окружному адмінсуді 7 грудня перше засідання по суті у справі за позовом проти міської ради колишнього секретаря Андрія Карпова, депутата від «Європейської солідарності». Визнати протиправним та скасувати рішення позачергової 38-ї сесії 8-го скликання Полтавської міської ради від 28 липня 2023 року про дострокове припинення повноваження та звільнення з посади секретаря Полтавської міської ради 8-го скликання Карпова Андрія Анатолійовича. Досягнути з Полтавської міської ради на користь Карпа Андрія Анатолійовича середній заробіток за час вимушеного прогулу. На засіданні спочатку досліджують письмові, а далі – відеодокази у справі. Це, зокрема, запис трансляції сесії міської ради від 28 липня цього року. Тоді Андрія Карпова усунули з посади за рішенням депутатів. За це проголосували таємно. А новим секретарем призначили Катерину Ямщикову від партії «Слуга народу». За словами Андрія Карпова та його представників, сесійне засідання відбулося з порушеннями. Вони стосуються, зокрема, вимог регламенту, створення лічильної комісії та підпису документів Катериною Ямщиковою. Жодних підстав, які б обґрунтовували необхідність прийняття такого рішення, в даному рішенні не зазначено. Була порушена сама процедура скликання позачергової сесії, оскільки вона була скликана за один день. Відкриття і ведення сесії було здійснено не секретарем міської ради, як виконуючим обов'язки міського голови за його відсутності, а було зроблено іншою особою, депутатом Ямщиковою, що є порушенням закону про місцеве самоврядування. Вважаємо, що дані доводи є необґрунтованими. Депутати зробили таке якби рішення. Ми вважаємо, що це було їх якби втрата довіри до пана Карпова. Законом не передбачено, що вони повинні обґрунтовувати підстави звільнення. Якщо пан Карпов не вчинив даних дій стосовно того, щоб скликати сесію на вимогу депутатів, то депутатів були всі правові підстави скликати якби свою сесію. Після дослідження доказів відбулися судові дебати, а потім колегія суддів ухвалила рішення. Відмови до задоволення адміністративного позову Карпова Андрія Анатолійовича до Полтавської міської ради. Рішення може бути оскаржене на другу апеляційну адміністративну суду. Протягом 10 днів повинні надати нам повний текст рішення і на його підставі протягом 30 днів ми будемо подавати апеляцію в апеляційний суд. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.
336 тисяч 230 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 1120 за минулу добу – це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 18 танків, 26 бойових броньованих машин та 21 артилерійська система. Також 33 безпілотники та збито одну крилату ракету. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 29 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн та 3 одиниці спецтехніки. За день не збільшилася кількість знищених засобів протиповітряної оборони, катерів, кораблів та підводних човнів. Це ялинка люксового сорту. Ціна її 350 гривень. Зелена, гарна, класна, з усіх сторін. Десь зріст 1,60 м. Олена Троян зранку продає сосни в одному з мікрорайонів Полтави. Хвойними деревами, каже, торгує п'ятий день. Стрижена у нас сосна, звичайна, полірована. Люди за нею ухажують, обстригають на протяжені 8 років. Цьогоріч в Полтаві затвердили 40 офіційних місць продажу новорічних дерев. Для отримання дозволів на торгівлю підприємці зверталися до міськвиконкому, каже Руслан Редько. Подало документи близько 20 підприємців, але декільком було відмовлено в зв'язку з тим, що минулого року вони не навели благоустрій на той території, де вони займалися реалізацією цих ялинок. А близько 17 підприємцям надали дозволи. Місця продажу перевірятиме інспекція з контролю за благоустроєм та поліція. Кожен суб'єкт, який продає святку ялинку або іншу деревину, повинен мати певний перелік документів, а саме це сертифікат походження цієї деревини, висновок про радіацію, товаротранспортну накладну, накладну із лісництва, а також дозвіл на торгівлю. Кожен стовбур дерева, який перевозиться підприємцем або особою, повинен мати відповідний чіп, на якому міститься необхідна інформація, саме звідки ця деревина була вирубана. Живу сосну до новорічних свят купила Юлія Кучерова. Тому що пахне, мабуть, дитинством. Да, згадується дитинство, село рідне, в якому виросли, ліс. Не знаю, чогось купляємо живу. І ми хотіли маленьку, тому що діти вже повиростали, внуків ще немає, а нам з чоловіком і така буде нормальна. Ну, і тому маленьку таку завіємо. Другий рік торгує новорічними деревами в Полтаві Євгеній Няйко. Є від 60 сантиметрів до 1,80 м. Важливо, що будуть 2-метрові. Привеземо їх з міста Кобиляки, у нас свій розсадник, свої поля, самі вирощуємо і самі за ними доглядаємо. За день беруть у нас десь від 10 до 20-25 штук. Ну, ціни стартують від 250 гривень до 400 гривень. В залежності від розміру, пишності. За порушення правил торгівлі та незаконну порубку лісу передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність, каже Василь Зуб. За кримінальну відповідальність, а саме за частину першу статті 246, особа може понести максимальну відповідальність у вигляді позбавлення волі строком на 3 роки. За адміністративною відповідальністю особа може бути притягнута до понесення штрафу від 17 гривень до 119 гривень. Продаватимуть новорічні дерева в місті до 31 грудня. Елла Трубієнко, Анатолій Кикуть та Любов Ємець. Суспільне новини, Полтава. Місцева жителька Анжеліка Слободанюк принесла до полтавської книгарні майже столітнє видання з медицини. Так жінка долучилась до акції, під час якої збирають гроші для військовослужбовців. 1929 року ця книжка видання, велика медична енциклопедія. Ось ми просто хотіли, щоб, можливо, цю книгу можна буде відремонтувати, тому що, дивіться, в неї є своя історія, вже ж видно, трошки така пожила вона свого, скажімо так. Ось, і, можливо, можна буде її на аукціоні продати, виручити якісь кошти гарні, і ці кошти підуть на потреби наших, для наших захисників, наших героїв. У книгарні можна придбати книги за донат. Як розповіла Суспільному співорганізаторка акції Аліса Куценко, зібрані гроші витратять на закупівлю дрона для 407-го окремого стрілецького підрозділу, який нині перебуває на Авдіївському напрямку. Там служить чоловік Анжеліки. Нам передають вже непотрібну літературу, тобто якщо люди почитали і вони не хочуть її продавати, вони звертаються до нас. Це або художня література, або якісь такі книги, які, ну, предназначені для якоїсь окремої цілі, наприклад. Це книги про науку,
або ж навіть рецепти кулінарії. В основному несуть люди художню літературу, дитячу, довідкову, навчальну. У нас дуже багато підручників. Це знахідка для батьків, які приїжджають і, знаєте, знаходять книжки, там збірка домашніх завдань, там 10-11 клас або там 8-11 клас, і вони пригадують шкільну програму і можуть допомогти дітям з домашніми завданнями. За словами Аліси Куценко, книги українських видавництв продають постійно у книгарні та під час благодійних акцій. Таку масштабну акцію проводять втретє. Збір триває постійно у нас у книгарні. Люди привозять або долучаються на такі акції, перехок були вчора. Ми на місці перепродуємо їх, тобто якщо можна за книжку вручити більше, поштучно ми це робимо. Також волонтери збирають російськомовні видання та здають їх на переробку. За час останньої акції зібрали найбільшу кількість макулатури, говорить Аліса Куценко. Всю непотрібну російську літературу, яка не йде на продажу, ми здаємо на макулатуру. 843 кілограма нам передали російської літератури. На попередній акції, вона була наприкінці серпня, ми зібрали 543 кілограми книг російських, російськомовних. І так само навесні вперше ми зібрали там близько 700 кілограм таких книг. Придбати книжки та задонатити для військових можна у книгарні до 28 грудня. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава. У Полтаві відкрили фотопроєкт «Непомітні історії». У 9 світлинах представлені історії людей, які виїхали з окупованих територій та зверталися до центрів допомоги врятованим по всій країні. На фото речі, які переселенці забрали першочергово, розповіла Суспільному координаторка проєкту Наталія Дерябіна. Цей захід створили до всесвітньої акції «16 днів проти насильства». З 8 грудня виставку можна буде переглянути у Палаці дозвілля «Листопад». Розповідаючи історію свого життя, вони акцентували увагу на певних предметах, певних речах, які супроводжували той травмуючий досвід, який вони пережили. Ці люди зверталися не лише, наприклад, там, місто Київ або місто Полтава, це речі в центрах допомоги врятованих з усієї України. Вони були направлені до Києва поштою, там професійний фотограф здійснив фотозйомку. Клієнтка з Полтавського центру допомоги врятованим, вона передала свої в'язані теплі речі. На той момент вона займалася таким своїм хобі – в'язанням, і це те, що їй допомогло пережити цей момент. Сьогодні дуже важко помітити, що людина везе з собою з окупації. Це можуть бути цінні речі для людини, а це може бути травмуючий досвід, який людина забирає з собою. І сьогодні головний меседж – розгледіти нам оці травмуючі події, ці травмуючі речі і максимально допомогти людині прожити свій біль. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду, сніг з дощем, ожеледь, на дорогах ожеледиться. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. У регіоні вночі температура протягом доби коливатиметься від 0 до 5 морозу, в обласному центрі вночі мінус 2, мінус 4, а в день від 0 до 2 градусів морозу. Ви дивитеся «Суспільне Полтава». Підписуйтеся на «Суспільне Полтава» у соцмережах.